Вона приїхала в село. З родини хтось віддав їй хатку. Лиш Бог те знав, як їй було. Сліпій, з малесеньким хлоп'ятком. Останні крихточки йому. Сама не раз була голодна. Усе для нього, все синку. Йому б і серце дати згодна. Він підростав, її синок. Любов єдина і надія. А раз хтось кинув вслід смішок. Байстрьок, незрячої Марії. Злом переповнилась душа. Син закричав: мені огидна і сліпота, і бідність ця. Мені за тебе дуже стидно. Вона не плакала, лише худенькі ручки заломила. Сказала: Бог хай береже від бід тебе, дитино мила. Щоб більш не чути ці слова, байстрюк незрячої Марії сказав усім, що сирота, покинув маму в безнадії. А потім круговерть життя, хіба йому було до мами? Дві доньки, жінка молода, Балі, Мальдіви і Багами. Лиш раз привиділась йому знайома постать у халаті. Він ногу поламав і тому лежав у Віповській палаті. Коротка мить, всього лиш мить. Він навіть крикнув: мамо, мамо, якби ти знала, як болить. А постать стала враз туманом. Відклав на потім справи всі, Балі, Мальдіви і Багами, в село поїхав на таксі, приїхав до сліпої мами, купив хустину і халву. Вона завжди її любила, ніхто не стрів, в тишину маленька хвірточка впустила. А мами вже нема як рік, ми всім селом її ховали. Ось лист тримай, поки не втік. Останній лист читай від мами. Сусід на вогник завітав, тримав в руці старий кашкетик. Тяженько так чомусь зітхав і з рук у руки дав конвертик. Синочку рідний, ти прости, що я тобі життя зламала. Тяжкий мій хрест від сліпоти, тебе в дитинстві врятувала. Віддала очі я тобі, коли родився ти незрячий. Для мене світ зачорнів тоді, зате мій син його побачив. Більше нічим не помогла, ти був зі мною нещасливим. Нікчемне у мене те життя, прости за все і будь щасливим. Упав би матері до ніг, слізьми умив би рідні руки, якби він міг, якби він міг, і рвалось серцем від розлуки.